Добрий день, шановні учні! Розпочинаємо урок української мови номер 59. І продовжуємо тему подвоєння букв на позначення, подовженням яких приголосних, та збігу однакових приголосних звуків. Подвоєні літери вживають для позначення на письмі подовжених м'яких приголосних – ди, ти, зи, ци, ли, ни, жи, чи, ши – між голосними, в іменниках середнього роду на «я», наприклад, читання, запитання, волосся. В окремих іменниках чоловічого і жіночого роду також на «я» – суддя, стаття. В іменниках жіночого роду з основою на приголосний у формі орудного відмінка однини перед закінченням «ю» – тінню, міддю. В різних формах дієслова «лити» та споріднених з ним словах, наприклад, «лється ліж» у словах «бовваніти», «савець» та споріднених із ними, і в прислівниках «нання» – «зрання», «спросоння», «навмання». Виконуємо вправу «один» до поданих слів. Доберемо спільну кореневі з подвоєними літерами і запишемо і позначимо орфограму. Наприклад, запитувати, навчатися, розуміти, мовчати, визволяти. Спільнокореневими будуть запитання між голосними іменник середнього роду, навчання теж іменник середнього роду, розуміння, мовчання і визволення. Отже, орфограма подвоєння. Вправа 2. Подані іменники поставити у формі орудного відмінка однини. Мить. Тінь, сіль, ніч, віддаль, розповідь, печаль, паморось, гуаш, подорож. Орудний відмінок ким чим? Миттю, подвоєння, тінню, сіллю, ніччю, віддаллю, розповіддю, печаллю, паморозю, гуашю, подорожю. Отже, в орудному відмінку буде подвоєння. Вправа 3. Переписати, на місці крапок ставити пропущені літери. Холодний вітер осінню дихнув. Вітер – голосна, осінню – орудний відмінок, теж подвоєння. Посріблені ліси окуталися тінню, теж орудний відмінок, ким чим, тому подвоєння. Ліс поріс високою папороттю, високою – голосна. І папороттю подвоєння, бо орудний відмінок. Задзвонять міддю труби лунко, ким чим міддю. Плаче стріла за ціллю, вечір кличе світання. Ким чим ціллю подвоєння і світання між голосними, тому подвоєння. Не звикнуся з чужою роллю, теж подвоєння. Отже, в іменниках орудного відмінку подвоєння відбувається. В іменниках жіночого роду на приголосний у формі орудного відмінка однини перед «ю» губні приголосні «бипвимифи» та приголосний «ри» не подовжуються. Наприклад, кров'ю, тут апостроф, любов'ю, матір'ю. Якщо приголосний стоїть не між голосними, тобто основа слова закінчується двома різними приголосними, подовження звуків не відбувається. Наприклад, радістю, ось у нас сити, тому без подовження, скатертю, листя, щастя. Вправа 4. Переписати, поставити подані в дужках іменники у формі орудного відмінка однини і пояснити написання. Чиста совість є великою, радість, отже, ким чим радістю, збіг приголосних, подвоєння не відбувається. Світліте людяність, отже, збіг приголосних, ким чим людяністю, подвоєння не відбувається. Вклоняюсь кожному ліску з любов'ю, апостроф, і відданістю, відданістю, збіг приголосних, тому без подвоєння. Тут у нас 2D, тому що префікс і корінь. Якою гладдю, а тут у нас буде подвоєння, бо орудний відмінок.
вишито сліди майстерністю сорочої ноги. Майстерністю збіг приголосних без подвоєння. Отже, ваше завдання запам'ятати, якщо іменник закінчується на два приголосні, тоді в орудному відмінку подвоєння не відбувається. Вправа 5 для самостійного виконання. Переписати, вставити пропущені літери. Тобто згадати правила подвоєння літер і виконати вправу. Я вам бажаю успіхів, урок закінчено, до побачення!